Розпочалось офіційною частиною, закінчилось пропозицією руки та серця. У Прилуцькій виховній колонії відбувся 27-й фестиваль самодіяльної художньої творчості засуджених «Червона калина». 28 липня на подвір'ї установи «Ніде і яблуку впасти». Батьки, гості та персонал закладу чекають початку. Вихованці мають кілька хвилин для репетиції. Ми в цей час встигли поспілкуватися з юнаками. 20-річний Володимир участь у фестивалі бере втретє. Ніколи не думав, що буду виступати. Ну, так жизнь когда сложилась, виступай, нравится, да, интересно. Это больше традиция. Это соревнование, традиция, каждый показывает, что ничего не могут, что не стоит. Для саморозвитку та самовдосконалення місце позбавлення волі – не перепона, говорить Володимир. Наразі юнак навчається в університеті на соціального працівника та практичного психолога. Я, по-перше, що повзрослів, хоча, ну, тут в том, как сказать, ну, коллектив, да, все несовершеннолетние, ну, по сути, никак, социально ты не вырастешь. Но все равно как-то стараюсь вырастать социально. Намного помнил, сейчас поступил в университет, учусь, много читаю. Має юнак хист і до мистецтва. На сцену вийде в образі українського поета-дисидента Василя Стуса. На годиннику 9:00 хлопці вишикувалися на офіційне відкриття. Розпочали з національного гімну, внесення державного прапора, вручення короваю. А далі за традицією процес передачі естафети. Представники Ковальської виховної колонії вручили символи Червоної калини прилукам. Отець Сергій, священик Стрітинського собору Густинського Свято-Троїцького монастиря, благословив вихованців на добрі і благі справи. Я бажаю всім вам, дорогі брати та сестри, щоб ви кожен у своєму серці, в своїй душі віднайшли ті крила. Ті крила, які підносять з землі на небо, підносять до Бога. Пам'ятайте завжди слова Ліни Василівни Костенко. Людина ніби не літає, а крила має. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Ці рядки відомої української поетеси Ліни Костенко стали лейтмотивом 27-го фестивалю «Червона калина». До епіцентру проведення свята курсували алеєю українських письменників. На світлинах – напутні рядки митців слова. Власне ж, сама концертна програма пронизана патріотизмом. Кожна пісня, танець чи театралізована постановка брали за душу. Зростаю до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилова, земля рабована віками. Не скарать тебе душителям, сибірами, соловками. Ти ще виболюєшся поле, ти ще ростеш на шматки. Та вже крута і непокірна, ти випросталася для воїна. Ти гнівом виросла, тепер не матимеш у нього спокою. Йому ж рости і рости, допоки не впадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провисті птиці слова шугають на Дніпро. Начальник Прилуцької виховної колонії Євгеній Квітницький говорить, до фестивалю юнаки готувалися з особливим азартом та захопленням. Для них це, в першу чергу, можливість проявити власні творчі здібності. Це і корисна зайнятість, як вже було сказано, корисна зайнятість на літній період, і якісь нові знання, якісь нові навички, вміння, які обов'язково знадобляться їм в житті на свободі, оскільки вони рано чи пізно звільняться і стануть повноправними членами нашого суспільства. І наша мета – зробити так, щоб вони в майбутньому ніколи не вчинили чогось такого, що знову їх може призвести до тюрми. Оцінювало талант вихованців Прилуцької виховної колонії компетентне журі, у складі якого представник адміністрації Державної кримінально-виконавчої служби України Олександр Гужва. Для посадовця це вже 12-та «Червона калина» у нашому місті. Я завжди з хвилюванням дивлюся те, що відбувається на сцені, отримую задоволення від того. Для них важливо увага, яку їм приділяють. Для них важливо, що те, що їхні здібності будуть оцінюватись людьми, які не тільки в колонії працюють, а які прийшли з поза меж колонії. Для них це важливо. Дійсно, вихованці говорять, для них сцена – це можливість відкритися у новому світлі. Ковалевич зізнається, співати полюбляє змалечку. У виховній колонії розвиває вокальні здібності, а ще опановує нові навички, котрі знадобляться у побуті. Навчають і варити сварочним апаратом, ставить плитку, штукатурить. У мене є професія слюсар з механо-складальних робіт, велорувальник.
Я б ще радий, що я сюди попав, бо якби сюди би не попав, нічого би не знав, нічого би не вмів. На фестиваль до установи завітали і рідні вихованців. Батьками виступи власних дітей відчувалися по-особливому тепло. Це були щирі слова захоплення, сльози щастя. Дуже шикарний концерт, великолепний. Ребята можуть їхати в тур, виступати. Хочу, синочка, тебе позвати. Червона калина – це не тільки платформа для творчості, це можливість бути почутим. Зі сцени просили пробачення, вражали вчинками. Зараз я хотів би обратитися до своєї дівчини, любимої. Даш, я тебе дуже сильно люблю. Ти станеш моєю жіною. Наразі у Прилуцькій виховній колонії перебуває 37 засуджених. Кожен з них вклав частинку себе у 27-му червону калину.